Вітаю моїх неповторних вдумливих слухачів на каналі з авторськими романами та оповіданнями. Сьогодні читатиму вам психологічне оповідання на тему батьків і дітей «Нехай він зникне». Авторка Ангеліна Кріхелі читає авторка. «Синку, сніданок готовий», – з мрійливою усмішкою покликала Анастасія, викладаючи на тарілку останній з млинців. Відповіді не почула, визирнула з кухні. «Синку, ти мене чуєш?» І знову ні слова. Вона насупилася, лишила сковорідку у раковині, витерла руки об фартух, зупинилася під зачиненими дверима до кімнати Вадима. «Син?» – делікатно постукала кілька разів, прислухалася. «Скажи мені, що ти в порядку. Будь ласка». Стомлено заплющила очі, знову прислухаючись до сердитого сопіння за дверима. «Я не снідатиму з тобою», – буркнув він, не відчиняючи. «Будь ласка, назви хоча б причину», – притулилася чолом до дверей. «Більше за все в житті я хочу, як раніше, добре розуміти тебе. Але це дуже важко зробити за дверима твого життя». «Мамо», – буркнув і замовк. Вона притулилася спиною до дверей і сповзла на підлогу, сіла навпочепки, лишивши руки вільними на колінах. «Я тут, синку», – мляво відгукнулася. Останній місяць їхнє спілкування перетворилося, якщо не на пекло, то на чистилище однозначно. І вона геть чисто не розуміла причину. Адже пубертатний період лишився позаду. Можна причепити зірочку на груди, вона впоралася. Юнацький максималізм ще вирував, але вже не так буйно. А сварок до цього не було. Сумнівних компаній, які б підбурювали до спротиву, теж не помічено. То що ж відбувається? Жити в атмосфері постійних ребусів у стосунках з найріднішою людиною надто виснажливо. Навіть для дуже сильної жінки. Настя ледь помітно усміхнулася, з ніжністю згадуючи слова Сергія. Жінка не має бути сильною, вона має бути щасливою. І якби не він, вона гадка не мала, як пережила б останній місяць. «Не хочеш говорити?» – видихнула, відчуваючи внутрішнє роздратування. «Добре, синку, я дочекаюся. Я буду тут. Чуєш мене? Я завжди поруч». «Та йди ти», – знову буркнув ображено. На сніданок були млинці. Важко встаючи, повідомила з прохолодою в голосі. «Чому були?» – озвався після кількох секунд паузи. «Бо ти тільки що відмовився від них. Сподіваюся, ти знаєш, що робиш?» Ручка дверей майже непомітно хитнулася та швидко повернулася у попереднє положення. Настя зітхнула та рушила снідати на самоті. Кажуть, що люди без дітей самотні у поважному віці, і це дуже боляче. Але чи не болючіше мати дітей і лишатися самотнім? Де стеля дитячих бажань, щоб дострибнути до неї і не мати нарікань від дитини років 20 вже, 30, 40? Механічно налила собі солодкий чай, поклала на тарілку густу домашню сметану. Он у молочниці 2 синів, а з села возить все сама на собі. Бо в одного своє життя, сказав, що кожен своєю родиною. А інший має купу претензій до свого дитинства без міської розкоші. А вона вже більше не родина синами? Відколи? Хіба родина не стає більшою з появою невістки та онуків, а лишень зменшується на сина? Тужливо зітхнувши, Настя поклала млинчик до рота, але смак не відчула. Він здався прісним і начебто не мав запаху. Відклала його на тарілку та підняла голову якраз у той момент, коли син гордо покрокував повз неї до вхідних дверей. «Ти куди?»
Не втрималася, спитала здивовано. У справах, не обертаючи, кинув Вадим. Поспіхом вдягнув кросівки і вийшов. Дяка, що хоч дверями не грюкнув наостанок. Може, то вона просто не може його відпустити від себе, от он і відривається сам, як може. Замислившись, ледь не розплескала воду з раковини, поки мила сковорідку. А тоді рішуче відклала посуд, зняла фартух і подзвонила Сергію. Він же чоловік. Може, вона просто не розуміє психологію чоловічу? А він зараз пояснить їй поведінку сина, і все стане зрозуміліше і простіше. Кохана, зараз маю мало часу, якщо не терміново, одразу відповів чоловік. Ні, не терміново, з готовністю відповіла, готуючись покласти слухавку. У грудях кольнуло прохолодою самотності. Сергій замовк. Зачекайте, кинув комусь. Вона почула його кроки, потім двері, що замкнулися на ключ, а тоді... Люба, що сталося? Серце підстрибнуло на місці. Я... Знов Вадим? Напружено уточнив. Послухай, Настю, я вже багато разів пропонував тобі поговорити з ним. Не розумію, чому ти проти? І сам не помітив, як підвищив тон. Вибач, на емоціях. Ти невинний? Так і ти невинна. Настю, кожна людина має право на особисте щастя, і жодна інша людина не має права позбавляти його. Гаряче промовив чоловік. Я не думаю, що справа саме в тобі. Мені здається, що... Настю, він почав вирадувати саме після того, як ти сказала йому про нас. Можливо, це співпало з іншою подією з його життя. Невпевнено припустила, задумливо дивлячись у вікно на яблуню, що зацвіла. З якою? Іронічно поцікавився чоловік. Настя на мить пожалкувала, що зателефонувала йому. Хочеш, легко перевіримо це? Як? Спитала з сумнівом. Яка ж красива яблуня у цвітінні. А потім квітки осиплються і лишиться листя, як на всіх деревах. Форма трохи інша, але суть та сама, як і відносини між чоловіком та жінкою. Та легко. Настю, переїжджай до мене нарешті. Вадик не маленька дитина, він впорається самостійно. Але ні, більше не тягни. Я приїду ввечері і поговоримо про все. Завтра у тебе вихідний? Так, але добре, тоді до вечора. І поклав слухавку. Настя розгублено дивилася, як опадає квітка яблуні від пориву вітру. Сергій постійно підштовхує до кардинальних змін у житті. Він наче поспішає жити, а вона боїться. Жити боїться, помилятися. Одного разу вже помилилася. Єдине добре, що лишилося від помилки – син. Двері голосно грюкнули, змусивши жінку здригнутися. Зусиллям волі лишилося дивитися у вікно. «Я вдома», – знехотя буркнув рідний голос. Вона не відгукнулася. «Злишся?» – спитав з ноткою провини. «Я що, не маю права вийти у своїх справах?» – тут же перейшов у наступ. «Чи маю тепер вгадувати твій настрій та його причини? Такі маніпуляції зі мною не пройдуть». Настя не витримала, обернулася загрозливо повільно, намагаючись тримати дихання рівним. «Точно, сину. Такі маніпуляції більше не працюють». Він затнувся, подивився розгублено. «Що ти маєш на увазі?» Кадик сіпнувся від хвилювання, але жоден м'яз на обличчі не здригнувся. «Тільки те, що вже сказала? Будь ласка, будь вдома ввечері, я матиму, що тобі сказати. А тепер, вибач, маю плани». Рішуче пройшла повз, ховаючи руки, що тремтіли в кишенях просторих домашніх штанів. Тихий брязкіт тарілок сповістив, що син таки сів снідати нарешті. Настя ласкаво усміхнулася на секунду, почала збиратися. Весь день на роботі не знаходила собі місця.
Розсіяно переплутала важливі папери на підпис. Керівник ввічливо уточнив, чи не захворіла. Вибачте, але маєте кепський вигляд. Можливо, потребуєте відпочинку? Я пробурмотіла розгублено, потираючи долонею шию, що затерпла раптово. Здається, що так. Анастасія, їдьте додому. Раптом щось серйозне, то повідомите секретаря, скільки днів відгулів хочете використати. Добре? Приголомшена розумінням та людяністю шефа, Настя змогла тільки кивнути та поспіхом вийти з його кабінету. Аби як зібрала власні речі, ніби йшла надовго, а не лише на половину дня. Вийшла з будівлі та завмерла. А куди їй тепер йти? Мабуть, так відчувають себе літні люди, які після тривалої активної діяльності опинилися за дверима власної кар'єри у непроханому спокої. Тіло втомлене, а душа тільки-но набралася потрібного досвіду для нових звершень. Додому не хочеться. Втомилася. Озирнулася навколо, знайшла поглядом зручне кафе та рушила туди. Коли підкрався вечір, знехотя оплатила всі чашки кави, які замовила за цей час. Викликала таксі, відчуваючи, як адреналін змушує серце метушливо підстрибувати. Кофеїн такий не для неї. Таксист раз у раз поглядав на неї у дзеркало заднього виду. Щось не так? Не витримала вже біля самого будинку. Чи все у вас гаразд? Проникливо спитав водій. Настя відчула, як по щоці побігла сльоза. Воістину, коли небеса відбирають щось важливе, вони осипають добром десь в іншому місці, по дрібницях. Дрібницях, здатних лікувати, підтримувати зранене серце. Квартира зустріла напруженим мовчанням. Десь за зачиненими дверима у своїй кімнаті шурхотів чимось син. Активно, голосно, щоб бути почутим. Як маленьке ведмежа, що сопить голосніше, допоки мама не почує. «Я вдома», – промовила пошепки, буквально падаючи на диван. Дзвінок у двері. З сумнівом поглянула на двері, відчувши шкірою, як в кімнаті сина все затихло. Може, ця розмова зайва та тільки нашкодить її стосунком з сином? Може, Сергій не правий? «Хто там?» – спитала, підходячи до дверей. «Люба, це я», – з помітним хвилюванням у голосі відгукнувся чоловік. Настя глянула у вічку, наткнулася поглядом на букет. Сергій поспіхом поправив одяг. Вона відчинила, і він обережно обійняв. «Ти як?» «Тримаюся», – промовила неголосно. Він зосереджено кивнув і пройшов всередину, вручивши їй квіти. Настя з відвертим сумом у погляді вдихнула аромат польових квітів. Покрокувала на кухню за вазою з водою. «Вадиме, привіт!» – фальшиво-бадьоро постукав у двері хлопця. Щось важке впало на підлогу, Настя сподівалася, що то не син. Та ні, за звуком щось не настільки важке. «Вийди, будь ласка, є чоловіча розмова». «З ким?» – насмішкувато поцікавився Вадик з-за дверей. «З тобою? Бо ж ти чоловік?» «Намагаєтеся підкупити дешевими гачками?» «Намагаюся достукатися до твого розуму», – зізнався чоловік. «Розуму?» – сердито вигукнув Вадим, поривчасто розчиняючи двері. Сергій відсахнувся, але вираз обличчя зберіг той самий. «Слухай», – на мить знітився він. «Я кохаю твою маму, і вона має право, вона має. А ти хто такий?» «Вадику?» – скрикнула здивовано, входячи до вітальні. «Вона має право на особисте щастя», – завершив свою думку Сергій, відтісняючи хлопця м'яко від його спальні. Безглуздо спілкуватися далі через двері. «А ти тут при чому?» – повторив юнак.
Сергій сперся плечем на дверний укіс. Задумливо поглянув на кохану жінку, потім на її сина. Вадим розглядав чоловіка зацькованим цуценям. Твоя матір звинувачує себе у твоїх вибриконах, тихо констатував. То мої почуття для вас самі вибрикони? А де почуття? Скинув голову Сергій. Ми чуємо лише претензії без ясності. То вже й ми, їхидно уточнив син. То, може, я вам тут зайвий? Спалахнув він. То я можу й піти просто зараз. Загрозливо зробив крок до виходу з вітальні. В очах плескався страх перед власними словами. Не треба, спокійно зауважив Сергій. Я заберу маму і ми поїдемо, а ти лишайся. В якому сенсі? Миттю здувся Вадим, метнувся поглядом до матері. Мамо, нехай він зникне. Настя з сумом похитала головою. То, виходить, Сергій мав рацію. Ти просто ревнуєш. Але, синку, хіба я давала тобі привід хвилюватися? Ревную? Аж пискнув хлопець. Я у розпачі. І ні, не треба зараз мені знецінювати мої почуття розповідями про те, наскільки важко було вам. Та не було нам важко, мляво відгукнувся Сергій. Пройшов до дивану і спокійно сів, прямо дивлячись на Вадима. Тобто як це? Розгубився той. Ми були щасливі. Ми цінували кожну мить життя. Ну, звісно, ви ж не знаєте, що таке рости без батька. Іронічно гмикнув хлопець. Сергій на мить підтиснув губи. Не знаю, маєш рацію, кивнув нарешті. Але знаю, що таке зростати без обох батьків. То, можливо, зможу хоч трохи зрозуміти тебе. Вадим знову розгубився. Хочете натиснути на жалість? Вже спокійніше спитав. Не вийде. Я все життя хотів налагодити з батьком стосунки, розумієте? Ні. Мої батьки загинули. Вадик важко ковтнув. Настя опустила голову. Хіба ви ніколи не хотіли? Хотів чого? Побачити їх? Сказати їм? Я б хотів, щоб вони були живі та щасливі. Гранично чесно відповів чоловік. У кімнаті запанувала тиша. Я все життя вчився не тільки бути, а й робити інших щасливими. Мені здається, зараз я вже вмію. Тож я міг би спробувати навчити твою маму. Якщо ти, звісно, не проти її щасливої усмішки. Як ви все... Хлопець важко опустився на диван поруч з Сергієм. Перекрутили? Та чого там? Сказав, як є. Я її кохаю, вона мене теж. Ти не хочеш це приймати, ну то добре, право на емоції і почуття має кожен. Тоді буде чесно, щоб ти лишився тут, а я заберу її з собою. Але я не хочу лишатися без неї, знову скипів Вадим. Хіба ви не розумієте? Сергій помовчав трохи. Але ж ти робиш все можливе, щоб сталося саме так. Вадим поспіхом глянув на маму та побачив підтвердження почутого на її обличчі. Але ж я лише, розгублено пробурмотів він. Мамо, ти що, справді підеш з ним? Синку, м'яко промовила, з трудом подолавши в собі бажання торкнутися рідних рук і щік. Я ніколи не робила тобі боляче. І зараз не хочу. Якщо ти не можеш прийняти Сергія, я мушу піти. Власне, незабаром ти б і сам пішов будувати своє життя, а я б лишилася. Можливо, тоді ти б зрозумів і був би не проти, але і мій годинник цокає невпинно. Та ні, ти ж в мене молода ще. З надією і сумнівом пробурмотів Вадим, переводячи погляд з мами на її чоловіка. Який там годинник?
Настя усміхнулася. Чому ти не сказав мені прямо? Я боявся. Чого? Що вважатимеш егоїстом. Син, Вадику, подивися на мене. Синку, боятися розлуки природно. Не страх визначає, хто ти є, а те, як ти подолаєш його або не подолаєш. Ти не можеш піти, прошепотів, хитаючи головою заперечно. Через рік ти завершиш університет, влаштуєшся на гідну роботу, зустрінеш своє кохання. Втрутився у розмову Сергій. Ми влаштуємо вам красиве весілля, і ви почнете власне життя. Чи це означатиме, що мама більше не з тобою? Просто родина стане більшою, чи не так? У зворотній бік діє так само. Вадим пронизливо дивився на співрозмовника, що лишався убивчо спокійним. Інша справа, якщо тобі не подобаюся особисто я. Сергій важко, але рішуче піднявся з місця. Настя сіпнулася, але не зробила ані кроку. Тоді я, звісно, піду, бо немає нічого підлішого, як ставати між матір'ю та дитиною. Ви дійсно на таке готові заради мами? Недовірливо спитав Вадим. Любити означає і відпускати теж, знизав плечима чоловік. А біль коханої людини – поганий фундамент для спільного щастя. Вадим провів рукою по обличчю, тоді скуйовдив волосся у повній тиші, підійшов до вікна. Кілька днів і яблуня повністю осиплеться. Якщо поворотні холоди не вдарять, будуть смачні яблука. Глянув на маму, яка завмерла в очікуванні поруч з Сергієм. А вони непогано виглядають разом. Чи хотів він бути для матері тим поворотним холодом? Раптом Сергій дійсно зробить її нещасною, а не щасливою. А як він тоді знову переживе її сльози? Він це вже переживав в дитинстві. Сергій стояв нерухомо, впевнений у собі, з мовчазним почуттям гідності. Чи не таким уявляв собі батька, коли був маленьким? Але ж він виріс, і мама все життя була тільки з ним. Опустивши голову, розглядав власні капці. Мамо, ледь чутно промовив. І Настя зірвалася з місця, притисла сина до грудей. Ніяке кохання не треба їй, якщо сина втратить. Хай навіть згодом він і сам піде, але не вона, тільки не вона. Пробач мені, мамо, тільки не йди, я ще не готовий, прошепотів він, зустрічаючись з повним розуміння та схвалення поглядом Сергія. Я тут, я з тобою, синку. Поспіхом відгукнулася, розмазуючи сльози, відсторонюючись та заглядаючи сину в очі. Коли ви хочете одружитися? Буркнув, а вже без злоби, радше для підтримки іміджу. Сергій доброзичливо усміхнувся. Може, у тебе є пропозиції? Плечі чоловіка розслаблено опустилися. Настя перевела щасливий погляд з сина на Сергія і назад. Там млинці ще лишилися зранку. Може, за чаєм обговоримо? З надією спитала, простягаючи одну руку сину, а іншу Сергію. Я їх з'їв, з присоромленою усмішкою зізнався хлопець. Сергій відкрито розсміявся, задавши тон й іншим. То хто заважає нам посмажити ще разом? Але я не вмію. Як так не вмієш? Здивовано вигукнув Сергій, боячись вірити своєму щастю. Ану, дамо мамі переодягтися до вечері, а самі мити руки та на кухню, рішуче скомандував він. Вадим з сумнівом глянув на маму, а тоді рушив за Сергієм. Настя видихнула з полегшенням, витерла сльози та визирнула у вікно.
аби тільки не похолодало. Шкода було б яблуньки. Як гадаєте, мої неповторні, чи складеться щаслива доля у цієї родини? Якщо вам сподобалася ця історія або допомогла вирішити власну проблему, будь ласка, не забувайте лишати коментарі на підтримку каналу та вподобайки, а також слухати інші книги. Як підтримати канал, ви знайдете в описі до цієї книги. Почуємося!